Розмова Дніпра з Дунаєм. Питається Дніпр Тихого Дунаю. Тихий Дунаю, що я своїх козаків на тобі не видаю? Чи твоє дунайське гирло моїх козаків пожерло? Чи твоя Дунай вода моїх козаків забрала? Промовить тихий Дунай до Дніпра Славути. «Дніпр, батьку, Славуто. Сам собі думаю та гадаю, що твоїх козаків у себе не видаю. Уже чверть года три місяця вибиває, як твоїх козаків у мене немає. Ні, моє дунайське гирло твоїх козаків не пожерло. Ні моя дунайська вода твоїх козаків не забрала. Їх турки не постріляли, не порубали, До города царя в полон не забрали. Всі мої квіти луговії і низовії пониділи, що твоїх козаків у себе не виділи. Твої козаки на Черкеській горі пробувають, холодної води у барила набирають, шляхи і дороги замічали, городи бусурменські плюндрували, огнем мечем воювали, Сребра злата по достатках набирали. До річки хортиці прибували, Велику переправу собі мали, до стародавньої Січі поспішали, у стародавній Січі очертою сідали, Сребро і злато турецьке на три часті паювали, мед і оковиту горілку подпивали, За весь мир Господа прохали. Которії козаки чистим полем гуляли, річки низовії помощниці Дніпровії добре знали.